más que транспортних засобів, з яких 10 автобусів першого класу і 8 автобусів другого класу. Підприємство заявило всі транспортні засоби, які відповідають тому чи іншому класу, тобто класу першому і класу А чи Б. На сьогоднішній день на підприємстві працює порядка 700 чоловік. Маємо можливість у зимовий час ставити всі автобуси практично у теплі місця. Ми маємо теплі бокси, теплі ангари, теплі мити, де маємо можливість без всяких труднощів випустити транспортні засоби на маршрути. Є, напевно, сама краща ремонтна база, самі кращі умови для проведення медичних заходів і також щодо огляду до рейсу та після рейсу. Ну, що стосується відсутності автобуса для перевезення пасажирів з обмеженими можливостями, я хочу сказати, що, напевно, сьогодні я щось не бачив таких автобусів, які би мали пандуси, які би мали перчатки для інваліда, які би мали відповідні паси, щоб можна було інваліда закріпити, щоб він себе нормально почував. Але на даному маршруті ходить щонайменше кожен 7-8 нових тролейбусів, які обладнані пандусами. Я думаю, що проблеми на даному маршруті щодо перевезення людей з обмеженими можливостями. Можна тільки запитати? Я повністю підтримую директора Електротрансу, як депутат міської ради, як голова комісії соціально-економічного розвитку. Сюди входить і комісія транспорту. Це наше комунальне підприємство, нею ми повинні надавати роботу, повинні люди заробляти заробітну плату, сплачувати податки і активно розвиватися. Як воно розвивається за останні роки? Дякую за увагу. Ми пропонували і робочий орган, конкурсну комісію, і я думаю, що ми навіть комунальне підприємство, Електротранс має таку інформацію. Управління Укртранс вже став Хмельницької області, потім 16-17 років. Буде КП Електротранс. Винесено 24 постанови на обладнання адміністративно-господарських прав. На даний момент управління відповідь до відомості щодо сплати вказаних штрафних прав. Надходять з державної виконавчої служби сплати ще за період 2014-2015 року. Хмельницький комунальний підприємство «Електротранс» – єдине автопідприємство, яке в був момент проведення конкурсу, не сплатив штрафних санкцій. Прошу, ми цей Ловальовський рахунок підприємства було має бути свій квітанський конкурс. Дозвольте. Я хочу сьогодні переформувати всіх членів конкурсної комісії, що це абсолютно неправдива інформація. На сьогоднішній день немає жодного несплаченого штрафу. А якщо Укртранспорт сьогодні говорить, що є, то хай буде добре показати, які протоколи не сплачені і куди. На сьогоднішній день немає. І хочу сказати, що Укртранспорт замість того, щоб направляти постанови по адміністративне правопорушення прямо на підприємство, вони чомусь його відправляють на Державну виконавчу службу.
І коли державна виконавча служба вже нам їх направляє, відповідно, ви знаєте, що ніхто не буде затримувати несплату, тому що завтра будуть арештовані рахунки. Поэтому на сьогоднішній день, повірте мені, все должно бути сплачено. Дуже, Віктор Анатолійович, вам просто заперечення. Пояснюю, чому. На державну виконавчу службу за 2017 рік спрямовані ще на всі постанови. На даний час ще 8 направлено вам для сплати, вони ще не передані на державну виконавчу службу. На державну виконавчу службу передаються ті постанови, які протягом 15 днів після моменту розгляду справи, про які ви прекрасно повідомляєте, не є сплачено. На даний момент відкриваємо порядок здійснення державного контролю 1567, де пункт 28 прописано, що представник автопідприємства зобов'язаний внести суму штрафної санкції та повідомити орган, представник чи посадова особа якого дану постанову винесла. Те, що ви не повідомили, можливо, ви не сплатили, які ж саме штрафні санкції, я сумніваюся, що ми зараз на засіданні конкурсного комітету можемо вияснити. Та ні, ми будемо зараз виясняти, це серйозне питання. Це серйозне питання, просто у мене інше питання, чому вчора, позавчора, місяць назад будь-хто з представників Хмельницького комунального підприємства не підійшов в управління, не приніс квитанції, не відмітив їх в нас. Гроші спрямовуються безпосередньо до державного бюджету, точніше до місцевого бюджету. Руху коштів управління не бачить. Ви ж звірялися ще. Андрій Євгеній, ми все звірялися, все сплачуємо. Я ж кажу, хай покажете, які... Пан Сергій, давайте тоді чітко по яким справам. Зараз... Я завжди кажу, кажіть по яким. Номер постанови. Так. На жаль, час підготуватися до публічного регулювання. За 17 рік 14 постанов не сплачені. Скажіть номера. 021-0242. 021-0252. Пишіть і переправляйте. 021-0353. 021-0357. 021-0372. 021-0379. 021-0462. 021-0511. 033-026. 033-064. 033-065. 033-154. 033-249. Я сьогодні